Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Сьогодні з 9 до 14 години не буде світла на вулицях Новосонячна, Довбуша та Малишка від 18 до 36 будинків, повідомила новинам прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. За її словами, електропостачання не буде через ремонтні роботи. Додаткові майданчики для сортування відходів пластику, паперу та скла планують облаштувати у Шумській об'єднаній територіальній громаді. Це друга черга реалізації проєкту плану удосконалення надання послуги поводження з твердими побутовими відходами на території громади, розповів заступник голови Шумської громади Ярослав Бойко. За його словами, до кінця року планують видати жителям громади 650 індивідуальних контейнерів. Для цього потрібно підписати договір про централізоване вивезення сміття. За добу в області було 7 пожеж, розповів новинам оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Гуменяк. За його словами, горіли господарські будівлі у Бережанці та Озрянах Борщівського району, у Старому Таражі у Кременецькому районі, у Пробіжній Чортківського району. Ніхто не постраждав. Також горіло сіно у селі Зубрець Бучицького району. А у Старому Збаражі невідомі підпалили стихійне сміттєзвалище. Усі пожежі погасили. Сили, розповів Богдан Гуменяк. Два адмінпротоколи склали на жителів Тернопільської громади, які спалювали листя учора. Про це повідомив начальник муніципальної інспекції Тернопільської міськради Ігор Максимів. Шукали порушників з допомогою квадрокоптера в Тернополі на вулиці Новий Світ, мікрорайоні Кутківці та Пронятині. Як ловлять паліїв, бачила наша знімальна група. Це вулиця Новий Світ, 2А. Тут проводить рейд за допомогою квадрокоптера начальник муніципальної інспекції Ігор Максимів. Спалювання листя у цьому мікрорайоні Тернополя не виявив. Він розповів, як відбувається фіксація порушень. Перше, стараємося зафіксувати факт порушення з місця, тобто з того місця, звідки ми запустили квадрокоптер. Наступні наші дії – повертаємо квадрокоптер назад, вирушаємо в локацію, яка безпосередньо межує з порушником, повторно запускаю квадрокоптер для того, щоб зробити кращу фотовідеофіксацію. І далі контактуємо з порушником, оформляємо відповідні матеріали, тобто оформляємо адміністративні протоколи. Інспектори їдуть у мікрорайон Кутківці, запускають квадрокоптера, який фіксує місце, звідки дим. Роблять світлину, навігатор вказує адресу – Хліборобна, 37Б. От листя все. Василь Грицьєв – будівельник. Каже, тут добудовують об'єкт. Розповів, чому спалював гілля і листя. Я не знав. Листя не можна палити, але гілки можна спалити. А де їх діти? От де можна діти гілки? Котельні палять, скільки задимлюють. Котельні палять, все роблять. А ви робите тут, хто знає, що? Ні, я не сваруся. На Василя Грицьєва складає адмінпротокол муніципальний інспектор Володимир Сосновий. На чоловіка оформлено адміністративний протокол за дане правопорушення згідно статті 77 прим. 1 та на санкції передбачає накладення штрафу від 10 до 20 неоподатних мінімум доходів громадян. Всі матеріали однозначно ми фіксуємо актами обстеження і передаємо як і в Національну поліцію, так і в екоінспекцію для того, щоб дільничі інспектора, від яких знаходяться їхні дільниці, встановляли особі, хто проживає на даній території, також їх опитували, відбирали в них пояснення, відповідно, вже тоді запрошували нас для оформлення адміністративного протоколу на осіб. Кандидат біологічних наук, доцент педагогічного університету Галина Гуменюк розповіла про шкідливість спалювання листя. При спалюванні одної тонни листя виділяється 9 кілограм пилу. При спалюванні одної тонни листя виділяється також 30 кілограм оксиду вуглецю двохвалентного, тобто чадного газу, який сполучається з гемоглобіном крові, утворює сполуку карбоксигемоглобін, яка не здатна переносити кисень.
Як мінімум, це спалювання листя приводить до алергічних реакцій. Як максимум, бензпірент, який утворюється при спалюванні листів, зокрема при тлінні листя в безкисневому середовищі, утворюється канцерогенна речовина, яка має назву бензпірен. Ця речовина є одною з чотирьох найпотужніших канцерогенів і викликає онкологічні захворювання. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це другий рейд муніципалів. Перший з квадрокоптером інспектори провели 23 жовтня. Тоді склали один адмінпротокол. Штраф за спалювання листя від 170 до 340 гривень, повідомив Ігор Максимів. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.